Друзі, друзі, за традицією початку 90-х, сьогодні у відео топ креативних речей з вашим багатоклинковим швейцарцем. Погнали в ліс. Але, Стапе, так як ми міські ДСшники, я сьогодні для вас приніс одну цікаву штучку. Я не знаю, класна вона чи ні, але ми її зараз одягнемо. А поки я це роблю, напишіть нам, шарп просто неженка, чи доглядати за своїми речами – це правильно. Вань, ти знаєш, що це? Це силіконові бахіли. 58 гривень, народ. Штука, яка, ну, за задумкою китайців, має захищати ваше взуття від негоди, калюж, всяких там будяків і такого іншого. Я не знаю, трошки може по-хіпстерськи, але ми сьогодні протестуємо і побачимо, чи ця штука працює. Поки будемо говорити про Victorinox. Погнали в ліс. Прикол за приколом, просто. От чого всі люблять сою і не люблять шарпа. Бо шарп постійно, коротше, багато говорить. А соя багато робить, і він красавчик. Я його поважаю за це. Народ, все, ми добралися до лісу. Добралися. Дійшли. Про ножики. Сьогодні ж про ножики. Знову про ножики. Будь-який турист, активіст, натураліст, бушкрафтер, виживальщик чи особлива каста грибників скаже, що в лісі без мачетини, пилки чи там улюбленого ножика, ну, по суті, робити нема чого, якщо ти вибрався на якесь дозвілля. Друзі, але цікавить таке питання. Якщо вас смикнули з офісу неочікувано в ліс на пікнік, риболовлю, гриби, або вам нестерпно захотілося просто вийти кудись на природу, або ви, як я, раптом прокинулися в лісі в незнайомому місці, як це було сьогодні, і у вас на кишені лише маленький швейцарський друг, чи перекриє він всі задачі, які покладають на повноцінні інструменти. Тому сьогодні топ 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, скількість лайфхаків з багатоклинковими ножами типу швейцарців. Так, друзі, коли ми опинилися в лісі, одним з найголовніших видів робіт є підготовка багаття, правильно? Осінь, красиво, але холодно. Треба зігрітися, приготувати щось поїсти, ну і створити таку загальну естетику. Так, сокири, пилки у нас немає, а лише маленький червоний дружок в наших штанах. Ось. І бувають ситуації, коли, от подивіться навколо, ну нема дерева, нема з чого робити багаття, абсолютно. Ну ми ж в лісі. Окей, окей, окей. Дерева є, дерева є. Нема розтопки. Буває таке, що все сире, все, що на землі сире, а на місці стоянки любителі пікніка і гірські туристи все пообирали з дерев і на висоті там 2-3 метрів нема жодної сухої гілочки, але є вище. Для цього ми робимо наш перший лайфхак. Друзі, щоб спиляти гілку на висоті, перше, що нам треба зробити, це довгий дрючок. Для цього нам знадобиться пилка. Так, палка у нас готова. Я трошки обстругав за допомогою клиночка, цього цілком достатньо. Тепер дістаємо шило і робимо тут отвір, як ручним свердлом. Залишаємо шилом всередині і відкриваємо нашу пилочку. Оп. Але це не все. Відкриваємо відкривашку для консервних банок, знімаємо з нашого офісного черевика шнурочок і робимо фіксацію. Так, народ, інструмент готовий. Все надійно, довго, а отам за спиною є дерево, з якого можна напиляти гілки, ну, з 3 метрів висоти, для нашого багаття. Сухеньке, вже можна розпалювати, а тепер трошки потовще. Так, народ, ми добули деревину для багаття. Добули тропічний фрукт, про нього пізніше. Тепер пиляємо дровинячки і наступний лайфхак
як батонити реально Вікторіноксом. Розбираємо конструкцію. Ну, а поки Шарп там розважається в лісі зі своїм маленьким червоним дружком, я нарешті отримав посилочку від заводу BPS. Ці посилочки знаходяться ті самі 4 ножа, які я робив в 2 попередніх відео, які я обіцяв комусь із вас подарувати. Ми довго думали, яким чином розіграти ці ножики серед вас, і дійшли думки, що це буде щось простеньке. Просто напишіть нам в коментарях, якщо ви хочете такий ніж, чому він вам потрібен і що ви збираєтесь ним робити. І ми просто подаруємо ці 4 ножа 4 людям, які напишуть найбільш оригінальні коментарі, для чого ці ножі потрібні. От якось так. Друзі, ні в якому разі не робимо ось так. Не батонимо так. Тому що у нас буде утворюватися наклеп, як на п'яті клинка, так і на пружині. І рано чи пізно ваш Вікторінокс здохне. Робимо букву Г. Дуже просто. Ставимо на наше полінце. Витягуємо клиночок. Беремо наш кілок, який я перед цим заготував. І таким чином продовжуємо далі. Гріша, звісно, мені скаже за мікропіпінг. Ти відчуваєш, як маленький інструмент може вирішувати великі проблеми. І це прикольно. Все. Тепер готуємо розпалочку і запалюємо багаття. Народ, правильна річ для ADC-шника – це запальничка. Я це пропагую. Наші скрутні часи припалити десь ниточку на бюстгальтері красивої жінки завжди потрібно. Носіть це. Але якщо ви все ж таки такі мазохісти, як я, і любите кресала, то є 2 лайфхаки з розпалки, офісної розпалки. Для першої офісної розпалки нам знадобляться ватні диски, які ви можете поцупити у якоїсь панянки з офісу, чи вашої дівчини, чи якщо ви просто інтересний хлопець, у вас можуть бути такі штуки. І у вашого шефа ви можете взяти косметичний вазелін. Свої спонжикові розпалочки я засунув в спеціальну капсулу нашого продюсера, поки що взяв в нього в оренду. Так що не дивуйтесь, це річ не моя. Вазелін – це все ж таки нафтопродукт. А нафта, як ми знаємо, дуже горюча. Беремо промащений вазеліном спонжик, робимо з нього отаку штуку. І, друзі, дивіться, пилка – це єдиний інструмент у Вікторіноксі, де обух у нас не оброблений. Тут фаски не зняті, він достатньо гострий. Тому ним достатньо ефективно працювати по кресалу. Звичайний спонжик згорає за кілька секунд. Якщо його промастити вазеліном, він буде горіти кілька хвилин. Загорається від однієї іскри. Друзі, другий лайфхак – звичайна офісна точилка. В чому прикол? Ви можете нарізати хоч олівець, хоч будь-яку деревину дуже тонко і дуже одноманітно. І плюс до цього у вас буде ще й контейнер, де ви зберігаєте цю розпалку. Дістаємо. Чорний олівчик зразу видно. Іван не дає мені правильно виживати в затишку без вітра, тому доводиться в екстремальних умовах все це робити. Пробуємо. Друзі, звісно, ці знання, ну вони на перший погляд вам взагалі нафіг не потрібні. Але може бути ситуація, коли це вам врятує життя. Так що закидуйте там десь на дальню поличку, колись, можливо, витягнете. І ще один лайфхак з тропічним фруктом. Ось і дійшов до нього час. Якщо у вас мало води, а ваш основний клиночок забруднився, ваша пилка знову вас врятує. Друзі, ну це було лише там 5% від всього того, що можна зробити з Вікторіноксом, але наостанок я хотів би звернути вашу увагу, що не одним Вікторіноксом багата наша земля, так би мовити, серед швейцарських ножів. Звісно, це номер один, але
просерфивши наш ринок, я хочу звернути вашу увагу на ще три бренди, які роблять якісні багатоклинкові ножики по типу швейцарських. По-перше, це вже канувший в літу, як то кажуть, бренд Wenger або Wenger. Так його вже нема, Victorinox його задушив, але на вторинному ринку їх ще повно. Класні швейцарські ножі. Далі, друзі, молодий бренд Свіза, точніше він не молодий, йому 100 років, але вони робили годинники, а останні 8 років почали нав'язувати конкуренцію в Швейцарії Victorinox-у. Більш сучасний стиль, теж багато клинків, дуже прикольні ножики, і вони ставлять ще й Liner Lock сюди. Достатньо широкий, представлений в наших магазинах українських. Ну і, звичайно, не можна було обійтися без єдиного китайця, це Райка або Руїке, як його народ називає. Класні ножі, якісно зроблені, з 14-го сендвіку, але зараза трошки важкуваті. Правда, є кліпса, на відміну від швейцарців. Друзі, зверніть увагу, ось ці чотири бренди – це гарантована хороша якість, і це помічники, ну, мабуть, на все життя. Все інше або не так поширено, або по якості, ну, туди-сюди. На цьому все, друзі. Під цим відосом промокод на знижечку на Victorinox ми вибили небагато, але для вас це буде діяти кілька тижнів. Продюсер мені підказав, що давайте ми вам промокод і на весь блекпек під цим відео теж зробимо. Тому що можемо, так. Промокод на швейцарці і промокод на весь блекпек. І поки наш тропічний фрукт доготовується, згадайте, що ви дорослі люди, ставте або не ставте лайки, дзвіночки, коментарі, приймайте рішення самостійно. Па-па!